Привіт. Коротше, розпаковка клавіатури Keychron C2. Я її замовляв прямо в магазині Keychron міжнародному, і вона виходить так, що йшла з Китаю в Польщу дуже довго, а потім вже з Польщі вона прийшла в Україну. Це механічна клавіатура, проводна і повноцінна, повнорозмірна, тож не зменшена. Так, зараз будемо її розпаковувати. Подивимося, що там в упаковці є. Жалко, звісно, що в Україні її ще немає. Бо ця клавіатура за досить невисоку ціну, тож її вартість в районі $50. Так, бачу, що її можна так відкрити. Щось не відкривається. Так. Бачу тут якийсь листок від Keychron. І сама клавіатура. Ну, вона така досить важка, важча, ніж я думав. Ретро стайл, все як треба. В принципі, клавіші досить важко нажимаються. Тут коричневі свічі. Ось така от двойна підставка. Зменшена і збільшена. Да, досить вона така компактна. Натискання клавіш важке. Зараз протестуємо звук. Ну, звук чудовий. Так, далі. Що там ще є в комплекті з нею? Ось такий от шнур USB. Вона підключається до USB Type-C. Кейкапи додаткові під Windows і Mac. І от така от штука для того, щоб, я так поняв, знімати і ставити кейкапи. Якась, так поняв, документація. І в принципі все. І вон ще є просто така ця целофанка. Ну, в принципі, все. Зроблю ще огляд на неї через деякий час після використання.